Доброго ранку. Вибір картки пам'яті для роботи з фото-відеоприладдям змушує поміскувати. Адже для роботи з різними камерами годяться різні види карток пам'яті різної ємності, різної форми та різних років виготовлення. Якісь картки позиціонуються як для фотоапаратів, якісь як для дронів, але якщо урівняти їхній форм-фактор за допомогою перехідників, то я не знаю, в чому різниця, окрім суттєвої різниці у вартості. Гаразд, почнемо від початку. Про карти пам'яті застарілих стандартів, що мають екзотичний вигляд, химерно видовжені або неоковирно квадратні і великі, з якими працюють дуже немолоді моделі фотокамер, сьогодні не згадуватимемо. Бо нас цікавить вибір сучасної, розповсюдженої карти пам'яті формату CD або microCD. Security Digital Memory Card CD – портативна флеш-картка пам'яті, що використовується в цифрових фотоапаратах та мобільних телефонах і, звичайно ж, годиться для відеокамер. У нас з вами два вибори. Зайти до звичайного інтернет-магазину, де актуальні, цебто смачні для продавців ціни, і танцювати від глибини свого гаманця. Або завітаємо на аукціон однієї з фотобарахолок, де можна сподіватися під час торгів відхапати картку пам'яті подешевше. Вибір зрозумілий. Уперед на фотобарахолку. Проаналізуємо, чим багаті продавці, а висновки наприкінці. Пишу себе на безвідмовний Panasonic Lumix GH3 в режимі All Intra 70 біт на секунду. Що це все означає, поясню наприкінці випуску. Також задіяний об'єктив Vivitar 28 мм 2.0 Close Focus Comine. Ми з вами на барахолці. Перше, що я бачу, це карта пам'яті SanDisk 64 ГБ, клас 10 Extreme, 400 гривень. Вартість у лоту постійна, тобто це означає, що ціна не знижуватиметься. Давайте розберемо цю картку пам'яті. Значить, тут є цифра V30 4К. 64 ГБ, 150 на секунду. Це чудова картка пам'яті для запису невибагливих відео і для запису гарної якості фотографії. Тобто, якщо ваш фотоапарат фотографує в якомусь швидкісному режимі, і вам потрібно весь час щось туди підкидати на картку пам'яті, ви серіями фотографуєте, або навпаки, ви фотографуєте по одному знімку, проте це важкі знімки на, наприклад, Nikon D850. Така картка пам'яті стане вам в нагоді, не гальмуватиме запис на фотоапарат, на камеру, ну тобто вона працюватиме добре. А щодо відеозйомки, то 64 ГБ цієї картки пам'яті вистачить на невибагливих значеннях відеозйомки десь до години. Ну, так як я зараз пишуся, наприклад. Але якщо ви візьмете відеокамеру, не камеру у форм-факторі фотоапарату, а саме відеокамеру, недорогу, не дуже сучасну, але яка пише непоганої якості відео, то цієї картки пам'яті вистачить на пару годин, так точно. Тобто проблем ви з цією карткою пам'яті не матимете. Це гарна робоча конячка. Таку картку, в принципі, можна брати, і 400 гривень для неї, ну це нормальна ціна. Якщо
повторюся, йдеться про фотографію, питань взагалі не виникне жодних. Для фотографування це чудова картка пам'яті. Так, картка пам'яті Transcend CD-карта 10 клас, 16 ГБ. Ну, в принципі, така картка пам'яті годиться для прогулянок. Вам 16 ГБ вистачить, якщо ви ходите фотографувати дерева, пташок, у вас прогулянка в парку. Ви на ці 16 ГБ зможете здійснити десяток фотосесій. Десяток прогулянок у вас там точно набереться, і вам цієї картки пам'яті вистачить для звичайних побутових таких потреб. Навіть відео можна невибагливо на неї фільмувати, і в принципі буде норм. Але зауважу, що це не професійна картка пам'яті. От її все-таки вистачить вам для невеликих файлів. Ви не зможете з такою карткою пам'яті успішно працювати, фотографувати прям серіями, отак, коли йдеться про репортаж. Це просто побутова, гарна карта пам'яті для любительської, неспішної фото-відеозйомки або туристичної. Нормально. Проте, мені здається, що її ціна 200 гривень трошечки завищена. Ну, це, вибачте, це на мій смак, на мій погляд. Наступна карта пам'яті Patriot 128 ГБ V30, що означає, що вона пише від 30 мегабайтів на секунду. Це досить непогана швидкість. Не можна сказати, що прямо це високопрофесійна карта пам'яті, яка забезпечить вам усі потреби, але вона може бути. Єдине, що вона йде через перехідник. Проте у цієї карти пам'яті є свій фірмовий перехідник, тому можна сподіватися, що ця картка працюватиме з перехідником достатньо коректно. Ну і написано, звичайно, що вона здатна фільмувати 4К. Проте, ну не зазначено, якої якості цей 4К. Можна сказати, що це буде 4К, ну такої не дуже вибагливої якості. Ну, збільшене вчетверо зображення, ну, вибачте, ну, воно просто збільшене. За великим рахунком, друзі мої, от ми кажемо Full HD, 4К, от між ними така велика начебто різниця. Ну, візуально так. Візуально. І якщо ви кропаєте зображення, тобто обрізаєте його, хочете збільшити його, то 4К тут вам допоможе надзвичайно. Але щодо якості зйомки, тобто ваги відеофайлу, байдуже, не дуже сильно вплине на швидкість запису на ваш фотоапарат, на вашу пам'ять Full HD чи 4К. Грає не стільки розмір, скільки грає якість записаного відео чи записаного фото. Якщо йдеться про відео, то це вже мусить бути досить висока бітність, високий бітрейт для того, щоб ваша карта почала гальмувати, розумієте? А за великим рахунком оце 4К, Full HD, це нагадує мені оту вигадку маркетологів, які сказали, що от коли багато мегапікселів, це дуже круто. От якщо втричі, вчетверо там більше мегапікселів, то це прямо настільки важливо. А ми з вами вже чудово розуміємо, що важливе зовсім інше. Не стільки кількість мегапікселів, ну так, їх має бути скількись, але прямо не аж-аж-аж. Має значення розмір сенсору, якість фото-відеозйомки. Це працює, над цим працює не стільки кількість пікселів, скільки працює процесор в камері, оперативна пам'ять в камері, тобто міні-комп'ютер, який у вашій камері. Ось що працює. Так що 4К,
Full HD, та йому начхати за великим рахунком вашому фотоапарату чи вашій відеокамері в форм-факторі фотоапарату. Якого розміру ця картинка? Це достатня пам'ять для хоч Full HD, хоч 4К. І оті 16 ГБ, які я вам показував, теж абсолютно спокійно і чудовенько собі запишуть і Full HD, і 4К. Дивлячись, якої якості ці Full HD і 4К. Коротше кажучи, оці 128 ГБ це непогано, це може бути, але краще і сучасніше вже 256 ГБ. Ну, я зараз поясню ще таку річ. Коли ви берете камеру, в камері в інструкції написано, що ця камера, наприклад, вона пише на картку, ця картка розміром до 64 ГБ. От написано в інструкції. І ви такі думаєте, ну якого ж розміру мені картку брати? 64 ГБ це відверто малувато, якщо фільмувати високоякісне відео. Що мені, ті картки весь час змінювати? А якщо я в гарній якості пишу інтерв'ю? Що мені кожні там 20 хвилин зупиняти запис, вибачатися і змінювати, замінювати картки пам'яті? Ну це ж не годиться. Але існує така чудова річ, як прошивка камер. Якщо ви прошиваєте вашу камеру вчасно оновленнями, то ви берете камеру, де написано, що вона працює з картками пам'яті до 64 ГБ. Ставите туди картку пам'яті на 256 ГБ, і вона любесенько працює з цією карткою, незважаючи на те, що там написано в інструкції. Ще один цікавий і важливий момент. От бувають камери, які пишуть в 4К, наприклад, Canon C100. Mark 1, Mark 2. Знаменита кінокамера, яка коштувала кілька років тому, ще 10 років тому, коштувала як гостинка в Києві. От, а зараз її можна знайти і за 500, і за 600 доларів, ну тобто так. От. І от вона, Canon EOS C100, пише в 4К, але на картку у себе всередині переробляє це в Full HD і на картку вже записує в економному, економічному режимі Full HD. Але Full HD надзвичайно гарної якості, такої чіткість, там різкість, кольори, все, що треба, все там є. От, тобто вона бере краще, а видає економічніше. І от ви можете для такої камери взяти достатньо невибагливу картку пам'яті, і вона вам писатиме все, що треба, стільки годин, скільки треба. Ну, дивіться по камері. Словом, картка пам'яті – це гарна річ. Давайте подивимося далі, що тут є на барахолці. Ну от, SanDisk Extreme Pro V30A2. Що означає A2? A2 означає, що ця картка досить сучасна. Тобто версія картки не A1, а A2. Швидкість від запису від 30 мегабайтів на секунду. V30 написано. 128 гігабайтів з адаптером. Давайте подивимося. Це непогана картка. 128 гігабайтів. Ну, мається на увазі, от чому тут microCD і перехідник на CD. Ну, для універсальності, щоб ви могли microCD засунути в дрончика, наприклад, або, ну, якщо вам так дуже треба, там смартфон засунули. Неважливо. Що тут пишуть? 170 мегабайтів на секунду спід, швидкість. Це означає, що на цій швидкості 170 МБ на секунду картка пам'яті здатна віддавати свою інформацію на ноутбук, на ваш комп'ютер, або навпаки забирати, якщо ви користуєтеся нею як флешкою, забирати на швидкістю 170 МБ на секунду. Це досить швидка, гарна швидкість.
взаємодії з комп'ютером. Про взаємодію з вашим фотоапаратом, з вашою камерою написано V30, тобто швидкість взаємодії з камерою набагато менше, ніж швидкість взаємодії із вашим ноутбуком. Ваша камера записує на цю картку відео зі швидкістю від 30 МБ на секунду. Ну тут на упаковці картки написано, що швидкість запису на картку відео можлива до 90 МБ на секунду. Але, розумієте, якби це було от такою 100% правдою, тут стояла б позначка не V3, а V класу 9. Оце була б більш правдива інформація. Ну і правда, тут 90 МБ на секунду і 2 зірочки. Тобто, ну, за умови, якщо що, не на це дивіться. Дивіться на циферку 3, яка там є. Так, і перехідничок рідний, з яким, мається на увазі, ця картка може працювати досить коректно. Непогана картка пам'яті. Якщо у вас у фотоапараті 2 слоти для карток пам'яті, поставили 2 такі картки і пишете собі відосики на здоров'я з усім задоволенням. Вартість 700 гривень плюс доставка, не забуваємо про це. Тобто десь 770 гривень це все буде коштувати. Ну, мені здається, що це з одного боку достатньо справедлива ціна, а з іншого боку, мені здається, що можна знайти трошечки дешевше. Kodak пише Full HD, на цю картку написано в оголошенні, 64 ГБ з адаптером. І я вам скажу, що для 64 ГБ ось тут непогана ціна. 130 гривень плюс доставка до 70 гривень, тобто за 200 гривень ви отримуєте картку пам'яті з адаптером на 64 ГБ, яку ви можете вставити і в дрон, і у відеокамеру, і у смартфон. Позначка V30. Ця картка записує відео зі швидкістю 30 МБ на секунду. Для достатньо невибагливої, от як я себе зараз, наприклад, записую, відеозйомки цієї картки з головою. Вистачить, будь ласка, собі бавтеся на здоров'я. І для фотографування цієї картки теж вистачить в більшості режимів, на більшості моделей фотоапаратів. Це чудове, гарне придбання, 200 гривень з доставкою. Kodak, я вітаю оцього продавця, у нього адекватна вартість, в принципі, адекватної картки для любительської зйомки, але такої картки, якої вистачить набагато, надовго, це не 16 гігабайтів за, наприклад, ту ж саму ціну. Це 64 гігабайти і швидкість запису V30. І також на обкладинці вказано, що вона взаємодіє з комп'ютером на швидкістю 100 МБ на секунду. Ну, теж не дуже погано. Така робоча конячка, можна попрацювати з нею, можна побавитися з нею. Нормально, нормально. Наступна картка пам'яті. О май год. От ви кажете, що таке неадекватний лот? Оце неадекватний лот. Написано, карта пам'яті Kingston, 8 ГБ microCD. Стоп, а отут я не правий. Отут я помилився. Значить, я хотів сказати, що карта пам'яті на 8 ГБ за 330 гривень і сказати ха-ха-ха, хо-хо-хо.
це Industrial. Це картка пам'яті класу Industrial. Що означає? Така картка пам'яті може експлуатуватися за несприятливих погодних умов. Коли мороз, мінус 40 градусів, коли висока температура, плюс 85 градусів Цельсія. Це, до речі, вказано і на упаковці. Тобто ця картка добре працюватиме за високої або занадто низької температури. Ви можете встановити таку картку пам'яті у прилад, який працює десь на вулиці, і вона житиме, і вона збереже свої дані. Ну, якщо ми з вами зайдемо в пошук і напишемо карта пам'яті Industrial. От, будь ласка, що означає карта пам'яті промислового класу? Це карти пам'яті, які поєднують в собі неймовірну надійність, витривалість при застосуванні в промислових умовах, зокрема в таких галузях, як автоматизація. Ви майже в пічку можете таку поставити карту пам'яті, телекомунікації, системи даних, управління будівництвом і так далі. Витримують найбільш екстремальні умови від мінус 40 до 85 градусів Цельсію. І такі карти пам'яті доступні у варіантах ємності від 8 до 64 гігабайтів. Так, промислові особливості такої картки пам'яті: управління пошкодженими блоками пам'яті, захист від перепадів живлення, вирівнювання зношення, захист розповсюдження читання з автооновленням, моніторинг стану, контроль, збирання сміття. Так, довговічність, водонепроникність, стійкість до екстремальних температур, стійкість до рентгенівського випромінювання в аеропорту. Що таке водонепроникність? Ті ж самі виробники пишуть, що деякі картки пам'яті можна розмістити у морській воді, а це не просто вода, це агресивне водне середовище. Це не кип'ячена водичка буде. Так от, в такій морській воді досить довго може перебувати така картка пам'яті, там щось, чи кілька годин, чи пару діб, я вже брехати не хочу. І ця картка пам'яті залишиться живою, збереже всі дані на собі. Про стійкість до екстремальних температур вже казав. Наступне – це стійкість до рентгенівського випромінювання в аеропорту. Знову таки, стійкість до рентгенівського випромінювання не лише в картках індустріального класу, також в інших картках вона спостерігається, не дешевих. Ви можете не боятися, що ваші дані зникнуть на цій картці, якщо ви проходите крізь рамку з рентгенівським випромінюванням, дані збережуться. Ну і гарантія, відповідно, на таку картку пам'яті 3 роки. Коротше кажучи, 8 гігабайтів, ну не знаю, кому воно треба, то його візьме. Це точно не про відеозйомку на звичайну камеру. І наступний лот, картка пам'яті Kodak microSD 256 ГБ. Оце непогано. Швидкість взаємодії з комп'ютером до 90 МБ на секунду. На таку картку пам'яті можна фотографувати скільки забажається. На 256 ГБ влізе надзвичайно багато фотографій. І фільмувати на неї теж можна довго, по кілька годин підряд, практично без обмежень, Full HD, 4К. Якщо ви ставитимете
любительський або високий любительський бітрейт і відповідну бітність. Якщо ви ставитимете професійні бітність і бітрейт, ну, ця картка пам'яті може не вивести. Детальніше, докладніше про це буде наприкінці випуску. Непогана карта пам'яті, в принципі. Єдине, що мені не дуже подобається, що вона з перехідником. Але це перехідник безпосередньо розроблений виробником, тому можна сподіватися, що з ним працюватиме картка коректно. 700 гривень. Може бути. Плюс доставка. Так, 95 гривень, SanDisk, 8 ГБ, немолода, старенька картка пам'яті. 4 клас. Ой. Коротше кажучи, швидкість у цієї картки ніяка. Швидкість запису на неї теж слабенька, це дуже немолода картка пам'яті. Я не радив би вам купувати таку картку пам'яті. 95 гривень плюс 70 гривень доставки, тобто ви заплатите неадекватно за 8 гігабайтів. Якби ви придбали собі на барахолці фотомильницю, а з фотомильницею йшла б картка пам'яті 8 ГБ, ви б сказали: о, це бонус, давай, дякую тобі, дякую. І ви б її взяли собі цю картку пам'яті, обцілували б її, фотографували б на неї собі, і невеличкі відео б на неї б записували, невимогливі такі, невимогливі. От то у вас з цією карткою пам'яті було б і любов, і все, що треба, і взаємоповага, як бонус. Тому що коли застаріє та камера, з якою вам прийшла ця картка пам'яті, то цю картку пам'яті ви вже нікуди не дінете, ви її нікуди не всунете, вона не треба буде нікуди. Вищі стандарти будуть у сучасніших камер, розумієте? Тому дякую людині, яка виставила цей лот. Я розумію, що людина хоче продати те, що їй не треба, і розумію, чому вона продає те, що їй не треба. І ми з вами це розуміємо теж, бо воно не треба і нам. Хоча в мене є у мене карта пам'яті на 8 ГБ, я з нею, вона у мене в камері для прогулянок, і я ціную цю картку пам'яті. На 2-3 прогулянки такої картки пам'яті вистачає. От тому що сам фотоапаратик, ну він, там невеликий акумулятор, не дуже ємний, і я можу зробити за прогулянку 150, 200 знімків, після чого фотоапарат каже і припиняє працювати. То от там оця картка пам'яті на 8 ГБ живе. Але купувати... Наступний лот. Моє шанування. Це вже аукціон. До завершення аукціону залишилося 8 годин. 77 гривень. Зараз наступна ставка 85 гривень. Картка microCD Lenovo з перехідником на 2 терабайти. V60. А оце вже серйозно, друзі мої. Це вже достатньо серйозно і непогано. Значить так, я не знаю, чи працює ваша камера з картками пам'яті на 2 терабайти. В інструкції може бути написано, що працює з картками пам'яті до 60 ГБ, до 260 ГБ, до 128. В інструкції може написано бути все, що завгодно. 2 терабайти, не знаю, чесно скажу, я в свою камеру таку картку пам'яті не вставляв. Я не випробовував на своїх камерах 2 терабайти.
Я знаю, що з такою карткою пам'яті може працювати автомобільний відеореєстратор, може працювати прилад стеження. Напевне, дрон теж працює з 2 терабайтною карткою пам'яті. Але я б, чесно кажучи, собі таку картку пам'яті взяв. Ну, мало що. Окрім усього іншого, тут написані чарівна літера і чарівні цифри V60, що означає, що вона записує відео в себе, тобто безпосередньо не на зовнішній жорсткий диск, а безпосередньо, вважайте, в тушку записує відео на швидкості від 60 мегабайтів на секунду. Це вже серйозно. Це означає, що ви можете пускати крізь цю картку відео 4К, 6К, взагалі без проблем, без питань. Ви можете пустити і Full HD, і 4К відео в високій, в гарній, в професійній якості. Це хороша картка пам'яті. Зараз 20 година, 18 хвилин вечора. Я на аукціоні, де зібрався придбати картку пам'яті Lenovo на 2 терабайти. 9 ставок. 152 гривні. До завершення торгів залишилося 27 хвилин. Я подумав, що чудовим, гарним завершенням цього випуску може бути придбання, мабуть, найкращої картки пам'яті з тих, що виставлялися на аукціоні. Звичайно, мені було цікаво перевірити, наскільки приживеться на фотоапараті картка на 2 терабайти. Моща, потужність. Щось мені підказало. Загугли. Я загуглив. І раптом побачив, що крім 2 терабайтних карток пам'яті Lenovo, ринок наповнений терабайтними картками Sony. Дуже привабливими на вигляд. І теж з надзвичайно демократичною ціною. Навіть на достатньо серйозних платформах. От я зайшов на закордонний ресурс і побачив таку чудову картку пам'яті Lenovo 2 терабайти. Первинна вартість була $51 США. Зараз вартість $5.10. Поруч інші картки Lenovo, дещо інших кольорів. Теж 2 терабайти, 2 терабайти, 2 терабайти. От одна з карток Lenovo, де написано 4К і так далі. Взагалі продається за 21 цент. Все це мене надзвичайно насторожило. І тоді я зайшов на форум, закордонний форум, де люди запитують. Я придбав цю CD-картку дуже дешево. Вона здається справжньою, але я не можу знайти жодної інформації про цей продукт у самої фірми Lenovo. Я перевірив її. Але все одно хотілося б знати. Автор допису придбав картку пам'яті Lenovo на 64 гігабайти. 64 гігабайти це, звичайно, не 2 терабайти. І це 64 гігабайти, V30 і зі швидкістю трансфера на комп'ютер 100 мегабайтів на секунду. Але під цим дописом багато підписів. І люди пишуть,
Я не впевнений, я б цьому не довіряв. Я придбав картку об'ємом 2 ТБ і швидкість у неї лише 11 МБ на секунду. Пише наступний дописувач. Я щойно взяв одну з них, з цих карток на 2 ТБ. І взяв перехідник з картки, оскільки картка виявилася зіпсованою. У перехідник вставив оригінальну картку іншої торгової марки і повністю облажався. У мене відсутні файли і більше нічого не завантажується на мою оригінальну CD, не оновлюється, не знаю, ця карта зіпсована, я її придбав на Marketplace. Мав дослідити, але вважав, що це чудова покупка, але тепер я надзвичайно злий. Мені доведеться видалити і заново завантажити купу всього. Карта зіпсувалася. Сподіваюся, вона запрацює. Так, я щойно бачив листинг на eBay для цих карт Lenovo. 64 ГБ продається приблизно за $8, а 2 ТБ приблизно за 11. Я майже впевнений, що це не справжня картка. У мене Так. Так хтось знає щось про картки пам'яті Lenovo CD обсягом 2 ТБ? Відповідь. У мене є 3 різні CD-карти Lenovo V60 на 2 ТБ, які я замовив у 3 різних компаній. І всі вони підробні. Ну що ж, ще люди записують, чи працює ця картка пам'яті через рік після придбання. Відповідей немає. Так, ну і ще один допис. Я придбав 2 карти пам'яті Lenovo CD на 2 ТБ через Ali. Обидві підробні, повністю не пройшли тест ємності утилітами. Одна картка одразу померла і показала 4 плюс мегабайти ємності. На неї не можна записувати, не можна форматувати або виконувати будь-які інші операції. Я попросив її замінити. Інша картка показує 2 терабайти. Не проходить тести більше, ніж на 29 мегабайтів. Не може бути відформатована, але на неї можна записувати. Сміття. Ні, друзі, я почитав відгуки і вирішив, що в жодному разі не буду торгуватися за CD-карткою 2 терабайти, нову запаковану Lenovo, котра може виявитися підробкою. Оскільки я завантажив назву цієї карти у Google пошук, і ви знаєте, не було. Практично не було посилань на такі картки пам'яті. А там, де вони були, їх було надзвичайно мало. Раджу вам все-таки, користуючись фото, відео, барахолками, коли ви бачите там картки пам'яті, бути обережними, з обережністю ставитися до лотів. Не факт, що всі лоти, які ми сьогодні подивилися, теж не підробні. 32 гігабайти. Для фотографії можна сміливо брати. Якщо у вас не любительська зйомка, якщо у вас фото-відеокомбайн, і ви хочете на нього не лише фотографувати, якщо у вас зеркалка, котра пише відео, ну 64 гігабайти можна взяти, а можна взяти і 128 гігабайтів. Он Samsung, 650 гривень, Evo Plus. Будь ласка, клас 10, з адаптером продається одразу. БВ-картка, БВ, але
все-таки капіталістична Корея. І от людина чесно пише, для чого їй була картка 128 ГБ. Наприкінці 2018-го купив картку пам'яті 128 ГБ. Чому продає? Бажаю придбати картку більшого об'єму. Тобто зрозуміло, що людина займається не фотографією, записом відео. Він чесно юзав цю картку пам'яті, вганяв її і в хвіст, і в гриву з 2018 року. Ну добре, придбав наприкінці 2019, 20, 21, 22, 23, 24. 6 років він ганяв цю картку пам'яті. І тепер ми розуміємо, що ця картка пам'яті чудова, така причудова. Ну, скільки вона ще проживе, все-таки, ви розумієте, картка пам'яті має певні терміни використання. Чесний продавець, чесний, хвалю за чесність. І він чесно вам пише, чесно повідомляє, що 128 ГБ для зйомки відео це вже сьогодні трошечки малувато. От ви можете взяти, наприклад, чудовий, абсолютно чудову фото, відео, насамперед відеокамеру, наприклад, Panasonic GH5 чи GH5S. Це, повірте, чудова якість відео, яку ви можете фарбувати. 4К це буде, або Full HD, неважливо, до речі. Якщо ви Full HD 200 Мбіт на секунду пишете, ви можете без втрат якості збільшити це відео з Full HD на 4К. І зображення буде прекрасним. Отаким чудовим. І там буде вказано в інструкції до цієї камери, що вона працює з картками пам'яті до 64 ГБ. Ви ставите туди 128 їх і все працює. Ви ставите туди 256 ГБ і воно працює. Ну, давайте почитаємо, що людина пише, що продавець пише. Дякую йому. Записи відтворення 4К без бою, можливо, завдяки високій швидкості читання і запису. За допомогою картки Evo Plus 128 ГБ можна передавати 3 ГБ відео на ноутбук лише за 40 секунд. Ну це важливо. Це буває важливо, коли, по-перше, ти не хочеш сидіти годинами і чекати, доки з твоєї картки пам'яті перепишеться на комп'ютер. Буває таке, ти зафільмував репортаж, і тобі треба швидко його опрацювати. І отут швидкість скиду інформації на комп'ютер буває критично важливою. Або нинішня ситуація. Ти не можеш довго чекати. Вимкнули світло, або вимкнуть. Тобі треба встигнути скинути інформацію. Або у тебе ноутбук. Ноутбук працює від акумулятора. Ми розуміємо, що акумулятор розрахований на певний час роботи. Чим швидше ти скинеш відео на ноутбук, який працює, повторюся, від акумулятора, тим краще, тим більше ти встигнеш працювати. Швидкість взаємодії картки із комп'ютером сьогодні це важлива характеристика, на яку слід звертати увагу. Так. Картки Evo Plus захищені 4 типами захисту. Вони можуть витримувати до 72 годин у морській воді, працювати за екстремальних температур і перебувати в рентгенівських апаратах аеропортів чи перед впливом електромагнітних хвиль, еквівалентних МРТ. Отже, таку картку Samsung 128 ГБ, в принципі, можна брати для роботи. Але якби там було 256 ГБ і ваша картка працювала б з відповідним об'ємом,
було б набагато краще. Samsung – це непогана фірма, проте дуже вже ганяли цю картку пам'яті. Дуже ганяли. Висновки. Для неспішних прогулянок з камерою, стрітфото, пейзажної фотографії, для навчання фотографії, для фотозйомки власної родини, для любительської зйомки з фотоапаратами від цифромильниць, що підтримують розповсюджений стандарт карток формату CD, до дзеркалок та бездзеркалок, для зйомки репортажів чи портретів у школах, в дитячих садках можна використовувати найдешевші картки об'ємом від 16 до 32 гігабайтів. Така картка пам'яті коштуватиме, як її доставка. А ще вона цілком годиться для використання на невибагливих відеокамерах. У мене на маленькій беззеркальці Olympus беззеркальці для прогулянок стоїть картка 8 ГБ, і їх на все вистачає з величезним запасом. Але пам'ятайте, що стандарти фото, яке тяжіє до 4К, і відеозйомки невпинно зростають. Тому картка пам'яті дуже вже маленького об'єму втратить актуальність разом з БВ, тобто тією, що була у вжитку, камерою, під яку ви її берете. Але, купуючи пам'ять для морально застарілих камер, простежте, аби картки позначалися маркуванням V10 Video Speed Class 10. І щоб вони були знаних виробників. Бо можна натрапити на підробку популярної торгівельної марки, в назві якої змінена однісінька літера, або купити якийсь новороб. І замість зазначених 16 чи 32 гігабайтів на практиці отримаєте лише 10 або 20. Ну, є таке, на жаль. Якщо займаєтеся фоторепортажем таких подій, де важлива кожна секунда, і вам доводиться фотографувати серіями, якщо ваша камера продукує важкі, великі файли фотознімків, якщо ви фільмуєте відео якості 70, 100, 200 Мбіт на секунду у Full HD чи 4К, то зверніть увагу на картки пам'яті від 64 до 256 гігабайтів. Маркування V30 клас 10 вже в принципі потягне більшість ситуацій. Зараз я пишу себе на таку картку пам'яті в режимі 50 кадрів на секунду, 422 10 біт, тобто прекрасна якість кольорів, All Intra, цебто записується кожен кадр окремо, 200 Мбіт на секунду, дуже висока чіткість. І картці з маркуванням V30 в принципі байдуже, чи це Full HD, чи 4К. Але 400 Мбіт на секунду така картка не потягне. Це для неї зависока якість відео. Не те, щоб захмарна, але захмарна. V10 від 10 МБ на секунду. Запис Full HD відео. V30 від 30 МБ на секунду. Запис 4К відео з частотою 25, 50, 30, 60 і 120 кадрів на секунду. V60 від 60 МБ на секунду, запис 8К відео з частотою 60, 120 кадрів на секунду. V90 від 90 МБ на секунду, запис 8К відео з частотою 60, 120 кадрів на секунду. Єдине що, V60 і V90 це не дуже прекрасно по ціні, не дуже демократично по ціні. І ще, лише в кількості кадрів на секунду потреби в потужності у вашої картки не вимірюються, адже є такі речі, як
бітність і бітрейт. Чи варто купувати картки стандарту microCD, які працюватимуть на камері через перехідник? У мене такі є. Працюють. Але, перше, виробники зауважують, якщо картка пам'яті високошвидкісна, а перехідник дешевий, а як визначити, дешевий він чи дорогий? Що за тупе формулювання? То швидкість взаємодії картки з камерою уповільниться. Друге, іноді може вийти з ладу картка. Іноді перехідник. Мене Бог милував, а у інших було. Ризикувати за перехідника відповідальною зйомкою? Ну, воно треба. Тому для фото-відеоприладу краще брати картку пам'яті таких розміру і формату, з яким працюється напряму, без перехідників і танців з бубоном. Третій буває зайвим. Чи купувати БВ-картку? Ну, друзі, це вже на ваш вибір. Маю і такі, і сякі. Працюють всі. Але в декого з колег картки летять, в тому числі колись давно придбані. У стані муха не сиділа в магазинах. І якщо хтось каже, ось на барахолці моя вірна стара картка, яка ніколи не підводила, продаю, старого друга від серця відриваю, то тут слово «старе» ключове. І з ним ситуація невгадна. Це будуть ваші ризики. Або приємні бонуси. Щиро дякую спонсорам нашого каналу. Ось вони. Це допоможе розрахуватися за електрику і інтернет. А я вам зичу добра і творчого натхнення.